Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні будемо робити огляд з магазину АТБ. Сьогодні у нас 17 жовтня 2023 року. І я хочу показати, що можна купити на 739 гривень 66 копійок. Що в нас вийшло. От така невелика купка товарів. Більшість з них йшло зі знижкою. Зі знижкою АТБ. І давайте почнемо. Хліб зерновий з зернятками 24 гривні. Олія оливкова. Це максимальний товар в чеку. 241 гривня зі знижкою. Кефір простоквашино 1% 35 гривень. Кава без кофеїну. Кава Якобс на 30 чашок 660 грамів 88 гривень по знижці. Цикорій з шипшиною обліпіхою 42 гривні. Чай мята трав'яний 11,70. Сушка ванільна 28 гривень за 340 грам. Палички з полуницею, їх 3 штуки по 16 гривень. Роліні з телятиною 18 гривень зі знижкою. Ці тампони, ватні диски теж були зі знижкою по 17 гривень за 80 штук. Далі молочка. Це молокіє сирочок 9%, 200 грам, 29,90 дві штуки. Молоко, процент жирності 3,2. 36 гривень. Ще був чай, велика чашка, і хот-дог. Це було чай на 29 гривень і хот-дог 49,60. Ось знижка по карті АТБ вийшла 29,69 гривень, 29,69 копійок, і все це вийшло на суму майже 740 гривень. Багато течів. Чи це мало? Будь ласка, діліться в коментарях. Дуже рада, що ви подивилися цей ролик до кінця. Буду рада коментарям, лайкам, подобайкам. До нових зустрічей. Пока-пока.